красиві лінії в малюванні край необхідні. Тому ми будемо тренуватися їх робити. Почнемо з того, що ви візьмете фарбу того кольору, який ви дуже любите. Візьміть недорогий аркуш, можете навіть взяти якісь вже замальовані аркуші. Краще не офісні, можна саме дешевий, але альбомний аркуш. І малюйте лінії тої довжини, яка вам є зручна, для того, щоб їх повторювати на приблизно одній тій самій відстані, одної тої самої товщини та одної тої самої довжини. Коли ви відпрацюєте, наприклад, ви написали вже цілий рядок таких ліній, або ви відчуваєте, що ви вже розігрілися, то ви додаєте трошки складнощі і малюєте ровну лінію довше, наскільки вам дозволяє рух вашої кісті руки. І ви опускаєте ваш пензлик і малюєте таку лінію. І ви повторюєте рух за рухом. Інколи буває, що рука, як в мене зараз, чіпляється. Тоді треба знайти більш зручне для себе положення. Зручне положення край важливе є в малюванні. Якщо положення незручне, то малювання буде не таким красивим. Також ви дивитеся і за тим, щоб ваша фарба була відповідної консистенції, бо якщо вона дуже суха, вона перестає віддавати фарбу. Якщо вона дуже рідка, то вона робить крапельку, яка потім розтікається і дає вам не таку лінію, яку ви бажаєте. Тому треба дивитися, що саме ви хочете отримати, і виходячи з того розводити фарбу. Якщо ви будете працювати з темперою чи з акварелью, то не варто вчитися малювати на туші чи на чернилах. Тому що це зовсім різні матеріали, і вони себе трошки по-різному поводять. Краще брати той матеріал, з яким ви будете працювати. Для малювання довгих рівних ліній ви фіксуєте свій пензлик в пальчиках і не рухаєте саму долоню, а ви рухаєте всю руку. З ліктем, з плечем ви ведете по поверхні. Ви малюєте не тільки згори вниз, але й знизу вгору. Так само намагаючи зробити однакову висоту ваших ліній, так само намагаючи зробити їх однакої товщини, однакої довжини і на однаковій відстані одна від одної. Не забувайте про малювання і горизонтальних ліній. Вони будуть вам необхідні як навичка і як матеріал, який дозволяє вам щось зробити на поверхні, яку ви будете обробляти. Безумовно, будуть ще довгональні лінії, які теж хочуть бути відпрацьованими. І так само, як вертикальні і горизонтальні, ви їх пишете і згори вниз, і справа наліво, і зліва направо, і зверху вгору, не забуваючи про те, що вам потрібно відпрацювати всі рухи. Щоб не було вам дуже нудно, ви можете ставити перед собою задачі, коли ви вже відпрацювали парні лінії. Це, наприклад, зменшення ліній. Ви ставите собі свою умовну задачу за 5, за 6, за 7, за 10 кроків, так як ви вважаєте цікаво, від лінії перейти в точечку. І ви можете робити відповідно до одної висоти, а можете робити так, щоб зменшувалася висота і згори, і знизу. Так само можна працювати із товщиною, коли ви додаєте товщину або зменшуєте товщину, починаючи з точечки, потрошку
збільшуючи і висоту, і товщину самої лінії. Або навпаки, коли ви зменшуєте і товщину, і довжину, і насиченість. Це все навички, які допоможуть вам отримати майстерність у своєму виконанні. Бажаю вам натхненної, приємної праці. Насолоджуйтеся процесом.